Вітання усім поціновувачам інтернет-відео. Пропонуємо сьогодні вкотре пірнути у море незвичного відеоконтенту. Сьогодні дізнаємося, які страви є найдорожчими в світі. Отже, почнемо. Якщо ви думаєте, що звичні страви прості та не потребують багато ресурсів і компонентів для їх приготування, то ви помиляєтеся. Для прикладу візьмемо пельмені. Ви, напевно ж, здивуєтеся, але найдорожчі в світі пельмені можна знайти в ресторані Golden Gates, що знаходяться в Бронксі, Нью-Йорк. Головна особливість – те, що до їх складу додають не тільки звичну свинину чи телятину, але й лосося та навіть залозу риби факела. Також ці пельмені мають специфічний зелений колір. Ви дуже любите шоколад? Тоді немає запитань. Вам потрібно замовити собі Frozen Hay Chocolate, який знову ж таки можна замовити в нью-йоркському ресторані. Цей десерт обійдеться вам 25 тисяч доларів. До цієї страви додають вартість 5 грамів вісівного золота, що є незамінним інгредієнтом. Наступний пункт у нашому списку посідає алмазна ікра. Так, вам не почулося, дійсно алмазна, адже порція такої ікри в елітному ресторані може коштувати цілий статок. Лише деякі ресторани пропонують такий делікатес у своєму меню. Японська диня юбарі не могла пройти повз нас. Рідкісний та надзвичайно дорогий фрукт зростає тільки в Японії в спеціальних умовах. Право ж подати до столу такі ласощі мають тільки японські ресторани. Остання продана диня обійшлася їх власнику аж в 27 тисяч доларів. А завершує цей перелік британський яблучний пиріг. Теж недешеве задоволення, особливо якщо до його складу входять ще й гриби мацукати і трюфелі. А саме м'ясо маринується у дорогому вині врожаю 1982 року. Гурману, який забажає скуштувати цю справу, доведеться викласти близько 10 тисяч фунтів. Отже, смачного!